Всем привет, девочки, мальчики, бабушки і дедушки. Сьогодні у нас буде з вами відео, як бистренько за пару днів ізбавитися від кашля. Це реально. Я виставляю відео всі, тільки те, що допомагає мені, там, мужу, рідним, близьким. От такі у нас, смотрите, два препарати, які поможуть вам ізбавитися від кашля. И это работает, девочки, мальчики, 120%. Это я вам гарантирую. Видите аппарат? Смотри, что это у меня. Пиво. А тут у бутылочке у нас препарат сделанный на водке, на самогоночке. И хоть взрослым, хоть детям помогает. Вау, замечательно. Так как сейчас наступила уже у нас осень, часто чхаем, сопли кашляем. Но и я думаю, дай-ка я поделюся з вами отаким замечательним апаратом. Знаєте, після 50 год я всіма способами, де тільки можна було узнати, як можна ісцілитися без таблеток, щоб менше употребляти хімії. Тому що достатньо, дуже много ми вже наїлися цього всього. І думаю, дай-ка я буду збирати все, що буде допомагати мені. І я багато кое-чого насобирала. І думаю, дай я буду ділитися з вами. Я навіть їздила, живу я в Кривому Розі, їздила в Феодосію, де жінка ізбавилася від сахарного діабету, що таке ніколи не буває. Вона каже, вже від неї були, відказались. І я, знаєте, як то, хто на м'ясокомбінат? Я. Хто? Я. Отак і я. Я кругом моталася, узнавала і деякі ефективні методи. Я собі взяла на заметку. Делаю. Девочки, помагає. У мене є, мабуть, штук 10 отаких штучок, як можна нам бути здоровими, без всяких препаратів. А от такими. Мені підказали, що це зробив, отаку штучку зробив учений, якийсь апарат. І мужчина на цьому основанні зробив. Я не знаю, як воно працює, як воно кашель убирає, вау. Значить, що нам треба? Посмотрите. Беремо 2-літрову бутилку. Я вже колись показувала. 2-літрова бутилка. Наливаємо, видите сколько? Вот так. Самогонки. 250-300 грам. Вот, щоб було вот так закрито. Сюди берете, вставляєте трубочку, шлангочку, щоб отут не було у вас ніякого воздуха. Я взяла гарячим клеєм, заклеїла його, зробила. І тут отаку штучку, щоб як ви подишали, його закрити, щоб спирт не уходив. Ми його отак, якщо треба дишати, ми його убираємо, щоб було краще. Я вам не перекажу, яка це красота. Пару раз, 2-3 рази, по 2 минутки. Зараз я вам покажу, як це все робиться. И это замечательно, девочки, даже если из 10 человек один попробуй ему поможе, и будет вау-вау, я покажу вам. Я, знаете, раньше тоже не вірила, так, думаю, дурня. А як воно працює, а що працює? От ми, наприклад, включаємо світ. Ми ж не спрашуємо, а як він працює, як туди йде. Так і це. Якщо нам підходить, якщо воно допомагає, чого б нам таке не зробити? Саме просте і ефективне, не треба ніякої хімії. Смотрите. Що робите? Берете, вдихаєте, і в рот вдихаєте, через нос видихаєте. Смотрите. Якщо сильно будете вдихати, дуже сильно, можуть йти бульки, аж будете давитися. Не сильно, так, чуть-чуть. Вдихнули в себе, вдихнули і через нос видихнули. І от ці пари, вони вбивають всякі мікроби, інфекцію і красота. Ви знаєте, в нас є 2 онуків. Одному більше 10, другому 16. І ми давали ці апарати робити. Ніякі флюкольди нічого не заміняє. Красота. От дивіться, ось подишали отак. По 2-3 минути, 2 минутки достатньо навіть буде. 2 минутки подишали.
закрутили його, вот эту штучку, вот, закрили, все, поставили. Воно, якщо, ну, наприклад, делаю я, муж там, і ще й родственники, воно, вот эти пари виходять. Туди просто можна доливати, щоб не уменьшалось. Ну, вот эта шлангочка должна быть на самом дне. Видите, на самом дне. Другий очень замечательный аппарат. Посмотри, що це. Може, хто знає, это вже цьому рецепту більше 100 лет. Это пиво. Ми взяли синє, от синя бутилка, видите, это саме, для пива. Воно ж должно бути не крепке, 4-5 градусів, не крепке, щоб пиво було і не безалкогольне, і не крепке. Це саме головне. Берете отаку бутилочку, от пива. Що робите? Ложите його на парову баню, щоб воно хорошо нагрілося. Потім витаскуєте його, ставите, воно чуть-чуть так, як це саме, постоїть у вас, тому що це пиво воно бахне. Ставите його так у мисочку, ось сюди, воно постояло. Наливаєте ви його в стаканчик, налили в стаканчик, вже в мене ось розлилося чуть-чуть, налили в стакан, і в стакан хто зможе випити ложечку сахаря. У кого сухий кашель, дівчатки, отходять мокроти, спать замечательно, кашель потихоньку вбирається. Оце 2 рази зробили, а це можете, як тільки почувствували, що у вас там соплі і чуть-чуть кашель за цим апаратом, сразу же, раз, мені кажеться, його зробить люба жінка, любу шлангочку любу знайшли, от такого діаметру, ось я дивлюся, вам видно, мабуть. І от такий рецепт замечательний пива. Это теж, от, якщо, я думаю, вам видно, це вже і спробовано. Все, що я сама пробую, то я можу з вами поділитися. Що я не знаю, я вам не можу сказати. А дуже много. Ось смотрите, які у мене нитки на руках. Видите? Ці сині нитки не просто так висять. Вони обирають боль у почках. І це працює, так як то кому ж там чуть-чуть на роботі десь підмерзли, що давай сині нитки, що почки. Тут треба в'язати узілки. Дівчатки, це не анальгін, це не обезболююче. За 2-3 дня з такими нитками ходити можна місяць. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я вам розкажу, як це все зробиться. Є зелені нитки для поясниці, теж. Зав'язуєте зелені нитки, определенне кількість, тільки правильно зав'язати, і грижу убирає, носить. Як працює? Ніхто не знає, як воно працює. Ну воно працює. Так чому би нам з вами не бути здоровими? Так що отаке відео я хотіла вам засняти. А ви дивіться, будьте здорові, всього вам найкращого, мирного неба нам над головою. І пишіть мені, я буду вас ждати. Пока!